Я брав заживе, я служив ВДВ, перегонив через Чехію, побиті БМВ. В мене віза германська, віра християнська, толка із Антверпеною, партнери із Бердянська. Хой, хой, хой! Податковий прес, бізнесовий інтерес, поморочені розборки чуваками з МЧС, депозити в банках на підроблених бланках, хтось сидить на Біблії, хтось сидить на Трампках. Ой, ой, ой! Сніг на гілках, імена в записниках, після всього залишається три штуки на руках. Побити по базі номери на КамАЗі, валити до Берліна з пересадкою у Празі. Ой, ой, ой! Нічні прогони, залізничні перегони, два п'яних капітани з Міністерства оборони рвались до бою, потім бились між собою. Цікаво, хто їм довіряє їхню табельну зброю. Ой, ой, ой! Берці, родичі в Америці, спробуй прожити з чесної комерції. Хой, хой, хой! Горів від місцевих опорів до гарячих горизонтів південних морів. Я! Ой, ой, ой! Рвані перці, родичі в Америці, спробуй прожити з чесної комерції.